Пінгвінята, привіт! Сьогодні нас Samsung запросили до себе у Samsung Innovation Center у Києві, де вони проводили презентацію нових своїх продуктів. Ми чекаємо подивитися на цей модний холодильник, заради нього ми сюди і приїхали. Але якщо серйозно, то ні. Ми сьогодні були на офіційній презентації Samsung Galaxy S9 та S9 Plus в Україні. Саме в оцій величезній складській будівлі Samsung обладнала своїх так званих два центри в Києві. Перший – це Samsung Innovation Center, у якому ми сьогодні були на презентації, а другий – це центр Samsung Академія, де вони навчають користувачів користуватися своєю технікою. Я не очікував, що вона так зробить. Почнемо з презентації. Сама ідея була класна і офігенна. Нам усім роздали Samsung-і новенькі. І ми сиділи там і чатилися всією великою колодою людей, які сюди прийшли, у чаті Telegram спільному. Ну і там троли і тому подібне. Задумка була класна. В той час, як людина, яка проводила презентацію, пан Євген, не був дуже впевнений в своїх силах, на мою думку. І слухати його відверто, ну так собі, не дуже цікаво. Окремо хочеться відмітити, що хоча презентаційні матеріали були всі українською мовою, і у всіх девайсах стояло за замовчуванням українська мова. Пан Євген говорив російською. Це ну, так собі. Хоча навіть голова відділення Samsung в Україні зміг на початку сказати «доброго дня», а в кінці сказати «до побачення». І це було досить приємно. Що скажемо про власне Samsung? Ми недовго побули з ними в руках, потримали буквально хвилин 40 і ще трохи постояли з ними на фірмових стендах, де нам допомагали персонал Samsung. Що нам сподобалося? Це красивий, справді красивий, особливо в новому такому фіолетовому кольорі смартфон з загнутими краями і все тим же безмежним дисплеєм. До речі, дуже цікаво сказати, що на презентації пан Євген власне сказав, що їм було дуже складно у Samsung S8 відмовитись від передньої напису Samsung. Але на нашу думку, це пішло тільки найкраще, оскільки так смартфон виглядає більш дорожче та впевнено у собі. Основною тематикою сьогоднішнього заходу, звісно, була камера. Камера перевтілення. Але ми досить скептично відносимося до нової функції, на яку просто от пішла одна третина презентації, що от вони навчилися міняти діафрагму з 1.5 до 2.4. З точки зору інженерії це справді чудо, це дуже круто, що вони змогли впихнути змінну діафрагму, оце от розміром сенсору, цей камерний блок. Це круто, да, безумовно. Але які від нього практичні вигоди, навіщо це було робити, ми не знаємо. Але 1.5 камера справді дуже широка апаратура, знімає в темноті класно, там знизу стоїть фірмовий спеціальний стенд, на якому вони дають потестувати можливості вночі. Ну і хочу сказати ще про супер-слоумо зйомку. Якби в світі не існувало Sony, вони були б класно. Так, ну класний Samsung, що от круто, вони зробили перші зйомку 960 кадрів в секунду, супер-слоумо. Але ця фішка була в минулому році вже в Sony. І вона була в HD просто якості. І цього року Samsung показує саму функцію в HD. І буквально там скільки, ну, умовно кажучи, там хвилин 40 на презентації. Sony показують те саме, але вже Full HD з якіснішою картинкою. Ти ж таки думаєш, блін, ну в чому сенс? Що не сподобалось нам ще? На презентації сказали про Samsung Pay. Вона класна, прикольна. Мені досить цікаво, як вони змогли емулювати магнітну стрічку через телефон. Тобто, щоб ви зрозуміли, маєте Samsung Pay, вам не треба навіть шукати термінали, які підтримують PayPass. Навіть звичайні магнітні термінали з магнітною стрічкою, вони так само працюють через телефон, і це круто. Але у нас її досі немає. Дідько, Samsung, навіщо ви про це кажете, коли воно не працює у нас? Ти його подражнити? Типу, от бачите, яка в нас є класна фішечка? Але у вас її нема. Взагалі, що хочу сказати наостанок. Нові Samsung дійсно цікаві телефони. І особливий плюс за те, що вони поставили сканер відбитків пальців нарешті в нормальне місце, а не біля камери, яку ти постійно заляпував. Але ми не розуміємо, чому ви робили настільки велику хайп великий навколо цієї камери. Вона класна, безумовно, але зміна апертури, вона не має ніякого сенсу. Ви просто витратили гроші на розробку і маркетинг саме цієї фішки. Краще ви насправді поправили свій софт. Бо за той час, поки я сидів на презентації смартфоном, мені дуже не сподобалось, що я будь-що відкриваю,
І на мене вилазять мільйони повідомлень, що о, така класна функція, ще от. Я просто не міг нормально користуватися з телефоном. І це було настільки дивно і незрозуміло. Я смартфон мені сподобався. Особливо, кажу, в новому кольорі, оце такий фіолетовий кольор, він досить прикольно виглядає, особливо з екраном, який так огинає, і що спинка трошки огинає. І насправді це було прикольно. Ми дякуємо Samsung за те, що вони запросили нас сьогодні. Ми чекаємо на те, що нам дадуть телефон не через 2 місяці, як завжди. Привіт, піар-відділ. А дадуть якомога раніше. І ми зможемо зробити об'єктивний огляд і розкажемо всі плюси та мінуси даного телефону. А от вам невеличкий бекстейдж. Ціна в США звичайного S9, маленького, $720. Ну, 719, умовно кажучи. А у нас 1020. У мене таке велике питання. Хто нас відповідає за ціни? Я розумію, що ви конкуруєте з айфоном в Америці, але $1000 за молодшу версію — це, як на мене, занадто. Занадто. Я і казав, що айфон коштує від $1000 — це неадекватно. А тим більше, не йдіть по цій шляху не йдіть, по шляху айфону, не треба. Я вже як Макс. Це ваш поганий вплив ваш. Хотів спочати з... І ще могли почіпати... Щогось...